Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube Чуча TV, а ми продовжуємо тематику електротранспорта і повертаємося до нашої цікавої моделі електросамоката Kuga G-Booster. Вона досить розповсюджена в Україні і всі проблеми, з якими я зіштовхнувся, я в принципі майже вирішив. Крила заводські просто страшні, вони короткі, незручні, вся багнюка летить на вас. Тому переднє крило і заднє крило, а також додавши підкрилок, це все я замінив. І завдяки цьому отримав досить-досить гарну модифікацію. Зараз підкрилка тут немає, тому що він у мене на доробці. Я трошечки змінив конструкцію. І він зараз роздруковується. Але виглядає він набагато цікавіше з новими ось такими модифікованими моїми крилами. Також я додав антивоблінг. Антивоблінг – це ось такий демпфер руля від мотоцикла. Спеціально зробив кріплення на руль, завдяки якому у нас воблінг повністю видаляється. Бачите, він фіксується саме на рулі, ось таким чином. І це все додає нам впевненості на дорозі на великій швидкості. І остання модернізація, яка не менш важлива для вашої безпеки – хомут на руль. На жаль, всі абсолютно G-бустери, як і перші версії, і другі версії, вони мають оцей недолік. В цій трубі стоїть різьба, вона не жорстка, не максимально точна, і за цього є невеличкий люфт, і вибирається люфт це саме ось цією зваркою. Тому якщо виникає тріщина, а вона виникне в будь-якому випадку, повірте, з часом, це може призвести до того, що у вас розлюфтиться руль. До аварії це не призведе, в принципі, зламати буде досить важко, бо всередині стоїть шток ще, плюс досить товстий алюмінієвий з різьбою, але є проблема в тому, що буде посилюватися воблінг. І навіть антивоблінгова система вас не дуже врятує. Тому цей момент треба обов'язково зробити, як кажуть, виправити. І для цього є спеціальні ось такі хомути. В Україні є лише один виробник, до якого я звернувся. Це знайомий, до речі, підписник мого каналу. Дякую, друже. Він виготовляє ось такі цікаві хомути. Один із хомутів я собі прикупив. А також замовив в нього інший хомутик. Це досить простий бюджетний варіант, скажімо так, найбюджетніший, як ви можете собі дозволити. В нього входить ще навіть ось такий шток всередину. Це досить важливий нюанс. І він досить потужний, бачите, який масивний. А я розробив ще свою версію, яка більш, скажімо так, інноваційна, тому що вона повністю замінює механізм поєднання. І сьогодні ми поставимо і протестуємо, наскільки вона буде якісно зроблена. Чи правильно я зробив заміри та спроєктував ось цю модель. Тобто ось такі цікаві доробки для самоката Kuga G-Booster. Сьогодні ми встановимо на цього звіра. Перше, що вам потрібно буде зробити, це зрізати ось цю зварку. Бачите, я трошечки, як кажуть, переборщив. І зробив, занадто сильно зрізав цю зварку. Насамперед, зварку треба зрізати саме ось по цю трубу. Ось так заріз не потрібно робити. Це вже моя похибка. Вам потрібно лише просто її зняти обережно. В залежності від того, який хомут ви оберете, буде методика встановлення різна. Відкручуємо ось цей барашек і вибити шток. З обох боків тут стоять шпонки. Піднімаючи вперед і просовуючи, так проштовхуючи, невеличкими ось такими рухами, ми бачите, легесенько ось це все знімаємо. Ну а тепер просто відкручуємо ось так, або витягаємо, як я і казав, в різних модифікаціях зроблено по-різному. У якихось є різьба всередині, у якихось її немає. Тому переходимо до мого хомута, який я розробив. До речі, друзі, мені досить дорого обійшовся цей проєкт, адже, повірте, робити унікальні такі речі з алюмінія, це у нас алюміній, досить потужний матеріал, це не простий алюміній, наскільки я розумію, це авіаційний алюміній, міцний, надійний. І зробити ось таку серйозну геометрію, ну, це непросто. Подивіться, яка якість виготовлення. Дуже якісний станок виготовляв цю деталь. Плюс додаткове ще й анодування. Також гарне, воно навіть не дряпається. На відміну від бюджетного варіанту, у нас тут вже присутній механізм даного Kuga. Тобто ось цей механізм. Він нам вже не потрібен. Ми його видаляємо. Тут є вузьке місце. По-перше, ось цей отвір.
тобто товщина вже трошки зменшується. Ось додаткові отвори, вони також зменшують міцність даної конструкції. І весь руль у нас тримається саме на оцьому маленькому штоці. А тут у нас ось цей механізм, дивіться, який масивний. Він вже включає в себе і посадочне місце під трубу. Тому він буде триматися, ну, на мій погляд, набагато ліпше і потужніше. Як вже помітили, тут також є посадочне місце під трубу. Нам, звісно, прийдеться трошечки попрацювати надфілем, як і в попередньому варіанті, щоб підігнати трубу максимально точно. Замість надфіля рекомендую використати звичайну ось таку наждачку. Відрізаємо шматочок тонесенький, потім беремо ось так тим чином і зашліфуємо потрібну кількість матеріалу. До речі, воно і гладка поверхня стає, і шліфується набагато краще. Ну а тепер нам залишається лише одягнути, дивіться, яку блискучу поверхню. Одягаємо. Заводимо спеціальне посадочне місце. Не забуваємо одягнути ось цей шток і перевірити, наскільки все потужно стоїть. Виставляємо руль правильно, провертаємо його. Бачите, тут є спеціальне посадочне місце під дріт, я спроєктував. Ну і на фінальному етапі обов'язково фіксуємо сам руль ось цими гвинтами. Зафіксували повністю, сидить досить жорстко, саме головне, руль не провертається. Ці гвинти добре тримають. А передній механізм, як ми бачимо, жодних люфтів немає. В такому вигляді даний самокат саме з таким хомутом буде справно працювати. І саме головне, надійно. А це для нас найголовніше на дорозі. Щоб у вас руль не зламався і ви не втратили керування. Як на мене, дуже класна розробка. І вона однозначно вартує своїх коштів. Ну що ж, переходимо до встановлення більш бюджетної варіації. І для цього нам, звісно, знадобиться ось цей механізм. Старий. Ми його одягаємо в це посадочне місце. Ось так. Ну і, звісно, фіксуємо ось цими гвинтами. Але вже тоді, коли все встановимо на самокат. Також наждачкою підганяємо під діаметр. Він уже тут підігнаний максимально точно. Ну і, звісно, вставляємо наш хомут. Піднімаємо доверху. Стосовно ще одного недоліка, це нема виємки під дроти. Її занадто високо припіднялось рольове, із-за чого йде ось як струна натяжіння нашого дрота. Мені прийдеться відкусити одну із стяжок, яка тримає наші дроти. Тобто висновок можна зробити наступний. Даний бюджетний шток має право на існування, він досить непогано виконує свої завдання, хоча має і недоліки. На жаль, які потрібно виправляти, на мій погляд. Але, як кажуть, все залежить від бюджету, яким ви користуєтесь. Моя версія, ось ця, більш функціональна, більш інноваційна, я би так сказав би, більш потужніша, вона цікавіша. По-перше, в ній нема такої фіксації в одній площині все. Бачите, у нас фіксується лише труба. Є спеціальний розріз повністю на всю товщину. По-друге, у нас механізм фіксації ось цей, він уже повністю в корпусі є, тобто немає ніякої залежності від штока і його потужності, то вся потужність лягає на корпус цього механізму, а тут у нас все лежить на малесенькому штоці. Ну і фіксує він набагато точніше, нема ось цих люфтів всередині на штоці. Якщо вам цікаві ось такі модифікації, звертайтеся до мене в особисті, пишіть або в Телеграм, або на каналі YouTube в коментарях. В будь-якому випадку я задоволений і дякую хлопцям за те, що вони зробили ось ці модернізації. Одну свою і одну мою. Тому що у них якісне обладнання і вони професіонали в своїй справі. А з вами був канал YouTube Чуча ТВ. До нових зустрічей. Всім добра!